29 квітня у військовому містечку відбудеться грандіозне свято з духовим оркестром, салютами та міні-парадом. Урочистості присвячені 25-річчю початку експлуатації літаків Ту-160, точніше цілому авіаційно-ударному комплексу, яким військові пишаються і досі. Нагадаємо, військовий аеродром у Прилуках був одним з небагатьох у колишньому Радянському Союзі, який мав на озброєнні унікальні навіть і за сьогоднішніми мірками літаки Ту-160. Та часи змінюються. Розформований авіаційний полк, знищені або вивезені і самі бомбардувальники. Ця ж дата багато кому допоможе повернутися у часи їх молодості і пригадати ті паради і святкування, які відбувалися ще за часів існування полку. Чому це так проводиться? Казалось би, самолітів тут нету. Но хочется, чтобы прилучане знали о том, что тут было, и гордились своими отцами, кто тут служил, потому что у нас очень много служивых. Это идет в свете патриотического воспитания именно ко дню Победы. Ну і получилось так, що 25-летие. Розповів Ігор Анісін і про складний комплекс самого винуватця свята – літака Ту-160. Сам самоліт, звісно, дуже був складний. Людям було тяжело переучуватися і теоретично. Там багато навігаційних комплексів, іменно вичислительних машин. Вже навіть 25 років назад це все треба було людям вчитися, маючи, звісно, тільки вище образування. Святкові заходи триватимуть, як і годиться, від самого ранку і до пізнього вечора. Вони розраховані на людей абсолютно різного віку, так як носять у собі патріотичне підґрунтя. Тому можна приходити сім'ями. Отож, початок о 9 годині ранку. Місце дислокації – площа Слави біля літака, що у військовому містечку. На площі, тут площадь Слави, грає духовий оркестр. Далі в 10 годин построєння ветеранів, які обслуговували, літали на цих самолітах. Воинская часть построится, будет начальник гарнизона, и начинается торжественный митинг. Торжественный митинг, выступают гости, выступают люди, вспоминают свои воспоминания, проходят все. Після урочистого мітингу військовослужбовці пройдуть святковим маршем, а вже потім у колишньому будинку офіцерів усі бажаючі гості свята зможуть переглянути тематичний документальний фільм про літак Ту-160. Самоліт не експлуатувався ні в одній воїнській частині, а прилучані тільки перші переучувалися, і нікому було вчити. Самоліт дуже складний, і ми самостійно їздили по заводам, що могли, там вивчали, а потім здесь самостоятельно начинали його експлуатувати. Всі вище згадані заходи триватимуть до 12-ї години. Після гостям буде запропонована невелика перерва. А вже о 15-й розпочнеться святковий концерт. Прилучани гостей міста зі сцени вітатиме гурт «Контингент». Далі о 18-й виступлять гості із міста Лубни. А з 20-ї по 22-ю годину концерт даватимуть місцеві естрадні виконавці. На святковій площі біля літака розгорнеться і торгівля, тому можна буде поласувати морозивом або соковитим шашликом. І завершиться святкування гучними яскравими салютами. Без спонсорів такі мероприятия провести, будем так говорить, невозможно. Нам в этом деле немножко повезло, потому что наш однополчанин, который также обслуживал эту технику, также страдал на аэродроме вместе со всеми, вот, Мирошниченко Анатолий Константинович. Вот, он, конечно, очень здорово нам помогает, вот, приглашает и на концерти, фейерверки, все це, звісно, з його допомогою. У святкуваннях, які відбудуться 29 квітня у військовому містечку, зможуть взяти участь усі бажаючі прилучани та гості міста.